Так, насправді буде дуже прикро, якщо влада та громадянське суспільство, яке може бути і меншістю, але тим не менш саме ця меншість завжди виходить на майдани, посваряться. Слухай, за даними НБУ, вже 8 з 10 операцій, серед усіх операцій з картками, є безготівковими. Ти це тільки що прочитав? Так. Мені у цьому допоміг розібратися спонсор показу MasterCard. Ну, а до речі, як ти особисто вважаєш, що зручніше, кеш чи картка? Ну, мені особисто, звісно, зручніша картка. Ти впевнений? Ну, готівка, вона ж звичніша. Ну, просто ти не живеш у цьому режимі, там, без готівки. От наш журналіст розібрався у цьому, я сподіваюся, що і ви для себе зрозумієте усі плюси безготівкових оплат. Для мене кеш, ну, готівка – це такі собі олдскул. І, як на мене, картка набагато зручніше. Але я люблю виважену інформацію, тож сьогодні розберемо плюси та мінуси – готівки і пластику. Уявіть, загубила гаманець. Ну і що далі? Де шукати? Картку можна, як правило, легко і швидко заблокувати і зберегти свої нерви і гроші. Якщо ви загубили картку, то, по-перше, ви можете подзвонити на гарячу лінію або у своєму смартфоні у додатку заблокувати свої картки. Картка сьогодні є майже у кожного і навіть не одна. Та й терміналів вистачає у магазинах, кафе чи на заправках. Згідно українського законодавства, кожен покупець має право на безготівкову оплату придбаних товарів чи послуг. Також він не сплачує жодних додаткових комісій за безготівкові розрахунки. Сьогодні держава робить значні законодавчі кроки для того, щоб розрахуватися через банківський платіжний термінал, можливо, було не тільки в великих торгових мережах, але й в малих магазинах біля дому. Закон про захист прав споживачів, частина 2, стаття 17. Споживач має право на вільний вибір товарів і послуг у зручний для нього час та на вільне використання електронних платіжних засобів з урахуванням режиму роботи та обов'язкових для продавця виконавця форм розрахунків, установлених законодавством України. Продавець-виконавець зобов'язаний всіляко сприяти споживачеві у вільному виборі продукції та формі її оплати. Я не витрачаю гроші наліво та направо, але часом, особливо під час розпродажів чи акцій, покупки бувають дуже вигідними. Ну і що робити, якщо готівки при собі нема? З картою я почуваюся вільно. Можу зробити покупки тоді, коли потрібно, а не тільки тоді, коли є кеш у гаманці. Мій хлопець каже, що за кордоном таки оптимальніша картка. На вивіз готівки є обмеження. І уявіть собі, цей прес в кармані і стрес на митниці. Та й взагалі, гроші міняй, на обмінному курсі втрачай, з карткою простіше. Ніяких обмежень за кордоном, виїжджай, оплачуй де і коли завгодно. Доць, гроші скінчились. Повідомлення від мами. З готівкою треба їхати через півміста, аби допомогти, а перекинути з картки на картку, як правило, пару секунд. І усі врятовані. І ще цікаво, картка – це набагато гігієнічніше, ніж готівка. Дослідження Оксфордського університету кажуть, на кожній банкноті живе понад 26 тисяч бактерій. Однозначно, особисто мені з карткою жити краще, зручніше і безпечніше. А от чи безпечно користуватися картками, ми дізнаємось уже наступного разу.